і Росія зближується вже останні 2-3 роки надзвичайно активними темпами, і, на превеликий жаль, українські медіа не висвітлюють це в достатній мірі. Але угоди підписуються одна за одною. І останнє, що ми бачили, це анонсування історичних перемовин між Сі Цзінпіном і Путіним в Пекіні, де вони мають резюмувати, підсумувати усі наробки, які вони зробили протягом останніх. Років Артур Харитонов, головний координатор Фрігон Center. Йдеться про утворення в першу чергу енергетичного альянсу. Про що вже е, не приховує е, посол. Росії в Китаї, і він озвучує, що це має стати новою ерою відносинах Росії і Китаю, і тут необхідно згадати про те, що вони будуть розбудовувати нові якісь газові мережі, що вони будуть видобувати російський газ не тільки в Ямальському ЗПГ, але й ще, наприклад, на Сахаліні і в багатьох інших містах. По-друге, йдеться про серйозні інфраструктурні проекти, які буде будувати Китай на території російської Федерації і тут стає трошки страшно, тому що вся ця інфраструктура має серйозний геополітичний характер, чого варто тільки угода про розбудову китайсько російської інфраструктури, поки що не військової, на території на окупованих територіях Японії на Корильських островах. Тобто, Китай фактично таким чином буде підживлювати все те, що вмирає в самій Росії, бо Росії нема грошей. По-друге, це стосується торгівельних шляхів. І вони також будуть націлені на те, щоб збагачувати Росію, використовувати Росію як транзитний пункт, і окрім цього, будувати різні економічні а, ціпки, які будуть з'єднувати Росію зі світом. Але як ми бачимо у випадку Литви, яка зараз повстала не тільки проти Росії, але й проти Китаю, це має серйозний. Це серйозна загроза для всієї Європи, в тому числі для України. І останнє це військові альянси. Ми знаємо, що в цьому році Росія і Китай будуть проводити велику кількість навчань разом. Вони вже почали рік зі спільних навчань в Ірані, в Аревійській протоці, і це є небезпечно, тому що є великий ризик того, що дуже скоро Китай зі своїми навчаннями разом з Росією опиниться десь поблизу по України. Як у випадку будь-якої авторитарної тоталітарної держави, що приймає Олімпійські ігри, ця Олімпіада є контроверсійною. Але з останніх це чи не найбільш контроверсійна Олімпіада, тому що ми можемо згадати Олімпіаду в Сочі в Росії, але Росія не дотягує до Китаю за рівнем жаху? Який вона наганяє на власне місцеве населення і на окуповані території? Йдеться, наприклад, про Східний Туркестан, де відбувається геноцид уйгурського народу, де понад 2 мільйони людей знаходяться у концтаборах. І подібні процеси відбуваються у Тибеті, у південній Монголії та на інших поневолених територіях в Китаї. І звісно, що світова спільнота вона агресивно виступає проти а, дій КНР щодо уйгурського населення, щодо інших меншин, що проживають на цій території, і звісно, щодо гібридної окупації Гонконгу, а також військової загрози Тайваню, незалежній країні. А це власне спричинило те, що більшість демократичних країн світі оголосили дипломатичний бойкот. Цієї олімпіаді. Що це означає? Що олімпійські збірні спокійно їдуть в Пекін і працюють з Олімпійським комітетом. Вони не зустрічаються з Цзіньпіном, вони не беруть участь у офіційних заходах комуністичної партії Китаю. Водночас дипломати не прибувають на відкриття цієї олімпіади, вони не стоять поруч з Цзіньпіном і поруч з Путіним, який є головним гостем. Компартії Китаю і вже анонсована найбільша політична делегація разом зі спортсменами, але це 500 осіб, що прибудуть з Росії до КНР. Окрім цього, прибуде ще п'ять європейських лідерів, деякі з них досить сумнівні, як то лідери Сербії або Боснії і Герцеговини, деякі незрозумілі, на що, наприклад, Анджою Дуді летіти в Китай і чому саме так? Це певне питання до польського уряду серйозне. І ще є два монархи з Люксембургу та а, Монако. Але. Найголовніше те, що велика кількість країн оголосила дипломатичний бойкот, і ці країни є ключовими союзниками України. Йдеться про Сполучені Штати, Канаду, Австралію, Литву, Естонію, Японію і багато інших країн, які вже, наприклад, надають Україні або допомогу армії, або утальну зброю, які мають чіткі проукраїнські позиції. Україна водночас не оголосила дипломатичний бойкот. При цьому нам відомо з досить сумнівних джерел. Про те, що Україна все ж таки відправляє урядову делегацію в Пекін, про це ми дізнаємося з матеріалів видання Ліганет яке посилається на інші джерела, де йдеться, що український уряд буде брати участь в Олімпіаді для перемовин з комуністичною партією з питань банкрутства. Державно-продовольчої зернової корпорації України, яка має повернути Китаю суми в мільярди, та? і йдеться про те, що вони не можуть досягти а, певної згоди з приводу на можливості виплати Україною китайського кредиту, і вони будуть про щось домовлятися в Пекіні. Але уряд нині не повідомив, хто входить у склад цієї делегації. Нам відомо лише те, що це спортсмени. Це їхня команда спортивна, але хто їде від уряду політично, ми не знаємо. І звісно, що це небезпечно, тому що ця олімпіада, вона, по-перше, буде про Путіна і Цзіньпіна, і про їхні угоди, в тому числі щодо України і щодо Тайваню. Це може спричинити нову хвилю агресії, і це розуміють зараз у всьому світі. І, окрім того, незрозуміло, як Україна себе поведе в цій адженді, тому що питання бойкоту цієї Олімпіади воно стоїть гостро. І якщо Україна буде загравати з комуністичною партією, а що ще гірше з Путіном і Кремлем, там в Петіні, то звісно, що це буде сильно бити відлунням по Україні. Останні місяці вони не були продуктивними для Китаю в Україні. Тобто, коли в Україні почалася а, нова хвиля. У цього російського наступу, коли ми зрозуміли, що є ризик російського вторгнення, на мою думку, уряд України почав себе більш обережно поводити щодо Китаю, тим не менш, все одно дрібні політики, слуга народу постійно роблять певні провокації. Наприклад, одна з останніх це те, що Жан Бенлюк та і Ще одна спортсменка, депутатка зі слуги народу, вона відвідали заходи урочистості від компартії від посольства КНР в Україні щодо тієї самої Олімпіади. Крім цього, будуються якісь незрозумілі обіцянки. Наприклад, в січні цього року от нещодавно виповнилося 30 років роковин встановлення відносин України і КНР. І тоді посол КНР анонсував велику хвилю угод, що мають підписуватися найближчим часом. Наприклад, повномасштабний такий захід одного поясу одного шляху в Україну зі своєю інфраструктурою, торгівлею дуже гезувалася цим, але жодних деталей немає. Тобто ми отримуємо всю інформацію наразі з китайської пропаганди. А уряд України продовжує а, зберігати тенденції, мовчання і не повідомляє українцям про свої наміри щодо Китайської Народної Республіки.